Мої вітання у прямому ефірі. Тема дня. 12 березня житлові субсидії на Тернопільщині почали виплачувати готівкою. Жителі краю отримують гроші у відділеннях Ощадбанку. Який результат тижневої роботи, про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Бояшкий. Вітаю вас. Добрий вечір. З якими питаннями зіткнулися субсидіанти у Тернополі під час отримання готівкової субсидії? Про це у сюжеті моєї колеги Любові Гадомської. Це 18-те відділення Ощадбанку на вулиці 15 квітня у Тернополі. На 10:30 ми нарахували тут 52 осіб. Тернополянка Тетяна Яциковська прийшла, аби оформити банківську картку. Субсидію отримую впродовж 5 років. Я прийшла в Ощадний банк, тут мені повідомили, що потрібно спочатку оформити карточку Ощадбанку, і тоді на ту карточку впродовж 2-3 днів будуть перераховані, зараховані кошти. От я таким зараз цим і займаюся, оформляю карточку. Керівник відділення Надія Кушнерик розповідає, від 9 години ранку банківські картки оформили близько 3 десятків тернополян. Одні відкривають картки, інші зразу займають чергу. У нас виділена окрема каса для виплати по швидкій копійці нашому внутрішньому переказу, щоб люди не стояли в трьох чергах, тільки в одній черзі, для виплати субсидій. Також дівчата відкривають, як бачите, картки, щоб на слідуючий місяць люди вже не стояли в чергах, могли сплачувати через термінали, допомагають сьогодні двоє працівників, через банкомат отримувати чи сплачувати через нашу Ощад24/7 є в нас. Сайт, де можна сплачувати комунальні чи будь-які інші платежі, щоб зайвий раз не відвідувати відділення на слідуючий місяць. На 11:45 біля каси номер 3, яка видає грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, вишикувалася жива черга з 15 осіб. Тернополянка Марія Ярошевська прийшла до банку за півгодини до відкриття. Пів дев'ятої прийшла, до 9 години відчинили, така зробили карточку і от від 9 години, ну пів години стояла, більше до години часу, бо була друга в черзі. І отут стою вже яка година? 12-та, пів перша стою, комп'ютер не працює, глючить комп'ютер. Двоє людей переді мною тільки взяли субсидії. Яка година? Скільки чекати можна? Це просто жах, що робиться. Що вони зробили? Чим вони зробили краще для людей? А бачите, вони яка черга велика. Понад 2 години у черзі молода мама Наталія Шостак. Оголошували спочатку, що дадуть відразу на руки, як буде паспорт і ідентифікаційний код, а виявили, що потрібно робити карточку. Виготовила картку, а тепер треба перекинути з рахунку на картку, чекаю тепер тут в черзі. Побігла додому, погодувала дитину, вернулась. Цікавимося у касира, чому так повільно рухається черга. Перезавантажена система в зв'язку з тим, що перший день виплата субсидій і дуже багато людей звернулося. Всій Україні перезавантажена система. І скільки нас цю годину ви обслужили людей? Двох людей. Тернополянка Галина Кравченко розповідає, аби отримати субсидію, змушена виготовляти іншу картку. Мені дуже було зручно дивитися, оплачувати комунальні послуги через Приватбанк. Тепер це все зняли, і мені прийшлося залишити свою важкохвору маму для того, щоб прийти вистояти ту чергу. Щоб, будемо казати, відкрити карточку. Потім ще треба вистояти там чергу для того, щоб її поповнити і, будемо казати, розчитуватися через касу. Вже буквально от буде 40 хвилин, як я тут стою, і черга так і не зміщується. Нагадаю, у нашій студії директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. І ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії ви бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Також наш ефір ви маєте можливість переглядати на нашій сторінці у мережі Facebook. Отож, пане Вадиме, як можете охарактеризувати оцей період, відколи триває виплата готівкової субсидії на Тернопільщині? Я хочу сказати, що виплата монетизованої субсидії розпочалася вже після 4 березня. Розпочалися перші виплати, це через пенсійний фонд, і виплачувалася монетизована субсидія пенсіонерам разом з пенсією, і вже
понад 80% пенсіонерів отримали на загальну суму 113 мільйонів, це на сьогоднішній день, вже отримано пенсіонерами субсидії. Разом з тим, хочу сказати, по Ощадбанку з 12 числа, розпочато виплату 12 числа, і вже понад 60% від 35 тисяч домогосподарств, які мали отримати монетизовану субсидію по Ощадбанку, вже також на суму 49 мільйонів гривень отримали готівкову субсидію. Що хочу сказати по сюжету? Так, дійсно, 12 число – це, ми розуміємо, що це було впровадження системи. Це було впровадження системи по всій Україні щодо монетизованої субсидії і виплати через Ощадбанк такого раніше не було. Відповідно, так, як кожна система потребує певної реального застосування і є певні навантаження на систему, так як оператор Ощадбанку сказала. І тому 12 число було пікове навантаження, так дійсно швидка копійка програмне забезпечення, як за інформацією Ощадбанку, мала певні збої. На сьогоднішній день це вже ця проблема, вона була ліквідована в той же самий день, але внаслідок цього виникли певні такі незручності. Сьогодні система працює стабільно і працювала вже наступні дні після 12 числа стабільніше. Ажіотаж щодо отримання субсидій готівкової через Ощадбанк вже впав. І на сьогоднішній день система працює стабільно і люди отримують монетизовану субсидію. Так як я сказав, це вже 60% від одержувачів коштів через Ощадбанк вже отримали цю субсидію. Чи є конкретний термін, до коли потрібно отримати кошти з готівкової субсидії? Швидка сама програма «Швидка копійка», вона передбачає певний термін, тому рекомендую, я так по сюжету бачу, що банк рекомендує відразу ж відкрити особовий рахунок, на який перевести кошти, для того, щоб в наступний квітень місяць вже не звертатися до Ощадбанку, а просто зняти кошти в будь-якому банкоматі України, який працює в системі також, ну, в системі ті, що можна знімати готівкові кошти банку Ощадбанк. Процес виплати коштів з готівкової субсидії триває, повідомляє Тернопільська філія Ощадбанку. Чи до департаменту соціального захисту звертаються субсидіанти з приводу якоїсь некоректної поведінки, чи відсутності коштів, чи якихось інших проблем? Відсутності коштів немає. Пенсійний фонд профінансований повністю. Ощадбанк також профінансований повністю. Щодо відсутності коштів звернень немає. Є випадки, що пенсіонери потрапили на виплату до Ощадбанку, доручено територіальним центрам підключитися в цю роботу і органам місцевого самоврядування щодо врегулювання цього питання на наступний квітень місяць. Ми надіємося, що люди, які є пенсіонерами, на Ощадбанк не буде такої часткової помилки, і на Ощадбанк не будуть йти, а будуть отримувати свої субсидії, будуть отримувати разом з пенсією. Дякую. Мені підказують, що нам телефонує телеглядач. Доброго вечора, готові вас почути. Ставте, будь ласка, запитання. Алло, добрий день. Добрий день. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Не чуєте? Так. Алло. Так, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Батько помер в березні місяці. Я не можу отримати тепер гроші, є на рахунку, мені звертати. Ви отримуєте субсидію через Ощадбанк, пенсію і субсидію через Ощадбанк батько отримав? Ні, пенсію через Укрпошту, а субсидії нам передали на банк. На банк. Якщо кошти перераховані до Ощадбанку, то воно піде в склад спадщини як недоотримана субсидія. А через скільки вона буде перерахована? Скільки вона буде зберігатись на рахунку? Вам треба звернутися до Ощадбанку з відповідною заявою, і ця субсидія, згідно законодавства, має перейти до складу спадщини. Або кошти будуть повернені до Мінсоцполітики і потім виплачені додатковою відомістю для вас. Так, мені звернутися з заявою в Ощадбанк,
І в управління ви також маєте звернутися відповідно до постанови і порядку надання населення субсидій. Ви маєте повідомити місцеве управління соціального захисту про зміну в складу сім'ї. І про цю ситуацію... Ви не приймаєте спеціальний захист, маєте повідомити. Ні, ви повинні звернутися до управління соціального захисту і повідомити, що у вас відбулися зміни у складі сім'ї. Ми їх поставили, тепер вони кажуть, немає закону. Я не чую точно запитання. Якщо можна, залишіть телефон в редакції, так, і ми після ефіру з вами зв'яжемося і переговоримо, уточнимо деталі. Дякую за дзвінок. Тож нагадую, що є можливість телефонувати, і телефон нашої студії бачите на своїх екранах. І, пане Вадиме, якщо субсидіант отримує кошти, можливо, це пенсіонер, якому приносить Укрпошта, або ж на картку він отримує, чи у Щодбанку, що потрібно робити відразу? Доколи потрібно розрахуватися за комуналку, щоб не втратити субсидії? Отримавши кошти, потрібно... Так як відповідно до договорів, які підписані з комунальними організаціями чи надавачами послуг, які надають комунальні послуги, необхідно розрахуватися той термін, який зазначений в договорі. Але разом з тим, з нами є домовленість з Обленерго і облгазом про те, що якщо виникають певні якісь нюанси по оплаті з людей, які отримують субсидії, від людей, які отримують субсидії, то вони не будуть ставити питання, скажімо, перші дні щодо вияснення проблеми, яка відбувається. Разом з тим, за житлово-комунальні послуги потрібно розраховуватись, тому що постанова Кабінету міністрів говорить про те, що якщо людина не розрахувалася за житлово-комунальні послуги і має заборгованість понад 340 гривень, і ця заборгованість не оплачується, то субсидія на наступний термін буде не перепризначена. Разом з тим, також в постанові є зазначено, що якщо надавач послуг припинив надання самої послуги через заборгованість, сплати за неї, то субсидія також припиняється. Ми також маємо коментар начальника управління соціальної політики Тернопільської міської ради Володимира Соломи. Пропоную переглянути, потім повернемося до розмови. Отримавши ці кошти, житлові субсидії, домогосподарства, сім'ї в першу чергу повинні розрахуватися за житлово-комунальні послуги. Якщо ж вони не розраховуються і буде місячна заборгованість, яка перевищує суму 340 гривень, субсидії на наступний місяць будуть припинені. Тобто Володимир Солома попередив про те, що якщо є місячна заборгованість, де мова про 340 гривень, на наступний місяць такий субсидіант не буде мати грошей, зокрема зі субсидії. Що з цього приводу скажете? Ну, очевидно, він мав на увазі те, що якщо припинення надання послуг, то відповідно з наступного місяця буде припинена субсидія. А і разом з тим, якщо не припинене надання житлово-комунальних послуг, то субсидія не буде перепризначена на наступний період, тобто на літній період. Ще одне запитання маємо від глядачів. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Алло? Так, ставте, будь ласка, запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Хотів вас запитати. Субсидія призначена в мене з січня місяця. А поки що ще на карточку гроші не прийшли. У мене заборгованість за лютий місяць. Якщо я нема ще зараз грошей, якщо я не проплачу за лютий місяць вчасно, то на слідуючий етап буде субсидія чи не буде? Зрозуміло. Якщо ви зверталися за призначенням субсидії за лютий місяць, то адмініструє оплату житлово-комунальних послуг Ощадбанк. Необхідно звернутися до Ощадбанку і запитатися, чи ваша субсидія перерахована від Міністерства соціальної політики. Ви маєте, напевно, на руках повідомлення від управління соціального захисту. І надавачі послуг також мають інформацію про те, що вам нарахована субсидія. І ви бачите суму субсидії, тому ви можете розраховуватись
десь в тій частині за комунальні послуги, поки ви ще не маєте смс-повідомлення від Ощадбанку, в тій частині, тобто в тій різниці коштів, оплачувати житлово-комунальні послуги, а суму субсидії не оплачувати, доки вам не прийде смс і до вияснення ситуації. І нагадайте, будь ласка, загалом, яка кількість користувачів субсидій отримує готівку на Тернопільщині, зокрема у Тернополі? Тобто, хто має право на готівкову субсидію наразі? Якщо ми говоримо про субсидію готівкою, яку отримують люди на руки, то ми маємо 105 тисяч домогосподарств. Це для тих людей, яким субсидія призначена до 1 січня 2019 року. І також ми маємо ще субсидії, які призначені після 1 січня 2019 року, власне, те, що глядач задавав питання, то ці субсидії виплачують також монетизовані, але вони в грошовій формі. Їх платежі здійснює Ощадбанк за людину і адмініструє ці платежі по пріоритетності там за природний газ, за теплопостачання, електроенергію, інші комунальні послуги. І після 1 червня, якщо є зекономлена субсидія, тоді відкривається Ощадбанком автоматично особовий рахунок, індивідуальний особовий рахунок картковий, і зараховується залишок коштів по субсидії, і тоді людина цим залишком коштів може скористатися. Що стосується монетизації субсидій, які отримують готівкою і які призначені до 1 січня 2019 року, то ці кошти, якщо людина не використала повністю, вона може використати, розрахувавшися повністю за житлово-комунальні послуги, вона залишок коштів, якої не залишається, може використати на власний розсуд. Мені підказують, є ще одне запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий день. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Я хочу подякувати Боярському. Так, я отримала субсидію, я отримала надбавку, і я на пенсії, і все, як потрібно, я отримала. Я хочу за це подякувати. Дякую вам. Ну, перш за все, треба подякувати в урядовій програмі, яка виконується, і є відповідна постанова Кабінету міністрів. Звичайно, справа, скажімо, реформа субсидій, вона будь-яка програма, яка реалізовується або змінюється, або реформується, вона не завжди проходить дуже, треба певний час для відпрацювання, щоб не було певних проблем. У якому випадку субсидіант може скористатися грошима на власний розсуд? Що потрібно зробити? Коли є економія субсидії, тоді можна використати ці кошти на власний розсуд. Тобто йде мова про те, що спочатку потрібно оплатити всі послуги комунальні, за всі спожиті енергоносії, все, що залишається, людина має право використовувати. Так, і ми стараємося роз'яснити людям цю положення, тому що є певні запобіжники щодо оплати, те, що ми говорили, щодо заборгованості за житлово-комунальні послуги, за дорученням голови обласної державної адміністрації Степана Степановича Барни. Ми практично, не практично, а 100% були в кожному районі, розказували соціальним службам, як застосовується програма субсидій. І тому я надіюся, що люди дослухаються до нас і вони будуть розраховуватись часто за житлово-комунальні послуги, бо субсидія – це є допомога держави на оплату житлово-комунальних послуг. А залишок тоді вже можна використати на власний розсуд. І спробуємо відповісти на ще одне запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Так. Добрий вечір. Скажіть, будьте добрі, мої батьки проживають в Сумитові-Товсте, Залічівського району. Вони мали пільги на оплату комунальних послуг. Тепер останній місяць їм оці послуги чи відмінені, чи як вам прийшло без повідомлення, і приходиться вимагати сплати повної суми за газ. Пільги будуть збережені для ветеранів Великої Вітчизняної війни, чи не будуть? Вам потрібно звернутися в місцеве управління соціального захисту щодо вияснення ситуації, тому що пільги ветеранам війни залишаються, не змінюється механізм, і вони продовжують надаватися в безготівковій формі. І, власне, але є частина, як учасникам війни надається відповідно до доходу, а інвалідам війни, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих,
учасників бойових дій надається без врахування доходу. Тому вам для вияснення ситуації, тобто нічого не змінилося в механізмі надання пільг на житлово-комунальні послуги, і тому вам необхідно звернутися в місцеве управління соціального захисту для вияснення ситуації. Дякую за запитання. Як повідомили в обласному управлінні Національної поліції в області, у Монастирському районі був зафіксований факт, коли жінці потрібно було повернути використану субсидію у розмірі 20 тисяч гривень, зокрема про таку суму йшлося. Хочу, щоб ви розказали більше, наскільки такі випадки поширені на Тернопільщині і як вберегтися від цього? Випадків не дуже багато. Якщо в відсотковому виявлених порушень, не так багато, тому що це не складає навіть 1% від кількості сум нарахованих субсидій. Але разом з тим сума до повернення складає за 2018 рік складає 6 мільйонів гривень. Порівняно з нарахованням... Це наш регіон? Це Тернопільська область. Але нарахування субсидій значно більше. Ми говоримо про готівкову субсидію. Зараз за лютий місяць отримують люди у березні. Це 195 мільйонів гривень. Тобто 195 мільйонів гривень – це на місяць. А за весь 2018 рік порушень виявлено менше 1% від суми нарахованих субсидій. Це, так як я сказав, це 6 мільйонів гривень. І, власне, про той випадок, що ви кажете, інших багато випадків, ми закликаємо людей просто показувати правду, і правду в декларації, в заяві, і таких випадків не буде. Тобто, якщо вказано все правда, нічого не. І друге, наступне – це повідомляти управління соціального захисту, якщо щось змінилося в сім'ї, чи склад сім'ї змінився, чи відбулася купівля дороговартісного речі, чи то квартири, чи то будинку, чи будь-якої речі понад 50 тисяч гривень. І чи змінилася ситуація в сім'ї, щоб повідомляти, так постанова говорить Кабінету міністрів, що одержувач субсидій повинен повідомляти протягом місяця після такої події, такої зміни місцеве управління соціального захисту. І таких порушень не буде. Але разом з тим, якщо виявляється таке порушення, то відповідно управління соціального захисту змушене вживати заходів щодо повернення цих коштів. І більше 80% з тих 6 мільйонів вже повернуто. Люди добровільно повертають ці кошти, незаконно отримані, повертаються. Але разом з тим, щоб не було таких випадків, потрібно казати правду. І не буде таких випадків. Якщо людина не згідна з управлінням соціального захисту щодо заявлених до повернення субсидій або не згідна з рішенням соціального захисту місцевого управління щодо правомірності чи неправомірності отримання субсидії, її суми, тобто є спірна ситуація, то можна звернутися до суду і врегулювати це питання в судовому порядку. Щодо яких фактів людина мусить бути уважна для того, щоб не зробити несвідому помилку? Це зазначення всіх членів сім'ї, обов'язково, які зареєстровані в житловому приміщенні, які також вказання правильних реквізитів цих членів сімей щодо перевірки чи вибрання доходу через фіскальну службу в автоматичному режимі для того, щоб правильні були враховані доходи. Наступне – це придбання речей, які дороговартісних речей, щоб було вказано. Тому що, наприклад, якщо навіть і багатодітна сім'я купляє житло, то постанова Кабінету міністрів говорить так, що якщо навіть і придбане житло, але комісії це буде обґрунтовано, що це багатодітна сім'я і так далі, збирала довший час кошти. Це можна все розказати на комісії при райдержадміністрації, субсидія буде призначена. Тобто багато випадків, яких можна врегулювати комісійно. Тобто є речі, які просто треба вказати правду. Ще раз, вже третій раз повторюся. Якщо буде вказана правда, можна і на комісії порозумітися, чи, наприклад, людина міняє житло. Наприклад, багато випадків є, що людина, ну, не потрібна трьохкімнатна квартира, старші люди, наприклад, продають та міняють. Звернення недавно було до мене в департамент про те, що людина консультується, старша людина, про те, що вона живе на п'ятому поверсі і хотіла б квартиру на першому поверсі. Відповідно, в неї буде продаж житла і купівля житла. І це також потрібно повідомити управлінню
соціального захисту, звернутися на комісію, мотивувати тим, що вона змінила в зв'язку з тим, що їй важко по сходах добиратися на п'ятий поверх, і комісія, думаю, 100% вийде на зустріч і субсидія буде перепризначена. Тобто, навіть якщо є факти покупки, припустимо, багатодітна родина купує автомобіль чи ще інші факти покупки, варто не приховувати їх, правильно? Звичайно, не приховувати. І якщо немає достатньо ресурсу, щоб оплатити за житлово-комунальні послуги, звертатися на комісії для вирішення індивідуального питання щодо призначення субсидії. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні на наші запитання відповідав директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. До зустрічі в ефірі.